Все сталося серед білого дня у приватному секторі. Вулицею Береговою на великій швидкості нісся ЗАЗ. Якоїсь миті водій Таврії не втримав керма, вилетів на узбіччя і перекинувся. Свої кульбіти на дорозі 49-річний таксист-інвалід першої групи прокоментував так. Підрізали мене, мені треба було або людей збивати, або перекинутися. Я перекинувся. Та чисельні свідки пригоди обурені. Люди стверджують, на час аварії шлях був вільний, а кермувальник малолітражки вскочив у халепу через власну необачність та швидкість. Нёсся зі сторони, ну, як базара, да, будемо там говорити, літнього парку, не вписався в поворот. Ніяких помех для движения нічого не було? Нікого не було, на повороті стояли дві іномарки і були діти. Там, он чуть не збив дітей, іномарки чуть не зацепив. Уходя от машин на противоположной стороне наткнулся на колеса в кустах. Его подбросило, и в эту сторону уже швырнуло его. С машин выскочили и хотели вытянуть его джипов, ну, отоварить его, как говорится, потому что чуть детей не позбивал. Вытянули, а он без ног. Эту бросили, поорали и ушли. В результаті аварії у 35-річної пасажирки складний відкритий перелам руки. Від больового шоку молодиця втратила свідомість. Її забрала швидка. Натомість шоферові допомога лікарів не знадобилася. В крові таксиста експертиза виявила понад 2 проміли алкоголю. Ви потребляли спиртний напій? Ні. Скажіть її правду. Хто вам підрізав? Да йоханий мотоциклет. Як ви мене достали вже? Бумер мене підрізав. БМВ. Чорне БМВ. Темно-синього цвіту. Номерів я не знаю. Свідетель лежить в лікарні. Руку. За фактом ДТП з тяжкими наслідками порушено кримінальну справу. Долю емоційного інваліда вирішить суд. З Дніпропетровська Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.